Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны темы и разговариваем с наиболее значимыми, интересными людьми. Сегодня мой гость Роман Бессмертный, дипломат, общественный политический деятель. Приветствую. Доброго вечера. Ну, понятно, что наша большая часть нашей беседы, наверное, будет посвящена нормандскому формату, так называемому. Потому что, ну, с кем, как не с вами об этом говорить. Но начать я хотел бы с последнего. Это события, которые произошли в Киеве, уже многие там за рубежом, и наши дипломаты, и многие высказались. Это осквернение памятника Шалому Алейхиму, который находится недалеко от синагоги на улице Руставели. Много всяких тут мнений и рецензий и так далее. Вот что вы думаете по этому поводу? Что это такое? Ну, вже десь близько місяця йде накручування теми антисемітизму. І це відчувається. Десь приблизно в кінці вересня, на початку жовтня місяця в соціальних мережах цю тему почали крутити. Її почали розкручувати з питання, що євреї скуплять цю землю. О, кстати, вот я этого не вспомнил момента, да, было такое. З'явилися розповіді про те, що там в Тель-Авіві, значить, зібрали, там хтось пішов 20 мільярдів, хтось 50, хтось 100 мільярдів там, доларів на те, щоб скупити землю. Після того почали розповідати про те, що от в Умані там твориться таке і таке і таке. І для мене було очевидно, що треба очікувати якогось такого сигнального. То есть это уже такая привычка, что когда такие вещи происходят, должна быть какая-то точка. Кто-то должен кинуть бутылку в синагогу, абсолютно, или кладбище осквернить, или вот, да. Я от цими днями трохи хворів, і в розмові з своїми друзями я прямо так і сказав, що чекайте або десь на цвинтарі єврейському якоїсь події, або пам'ятник якийсь, тобто тут уже чекайте таких речей, тому що вже якби ситуація пішла. От. Не випадково інформаційно це прив'яжуть спочатку до Коломойського і вийде ця ситуація на Зеленського. Тобто зараз в Україні розігрується гра довести ситуацію до протистояння євреїв і українців. При всьому тому, що це найменша проблема от з точки зору України як такої, але її інформаційно, для мене очевидно, звідки вітер дме. Москва. А как вы думаете, все-таки больше они это делают, все-таки, вот как вы сказали, для внутреннего использования, конечно, можно разжигать там антисемитизм, пытаться и так далее, но, как мне кажется, это мало перспективно в Украине. Мы видим результаты выборов, мы видим, что это не в повестке дня, это ни у кого не в повестке дня фактически, да, кроме каких-то совсем маргиналов, да. Вот. Может быть, это делается на экспорт, это делается для того, чтобы западные страны показать, вот фашисты, вот там такие. Зараз це робиться для Сполучених Штатів Америки. І конкретно для об'єкта, який називається Трамп. От ті, хто знають Білорусь, знають, що в кінці лютого там обов'язково піднімається тема Хатині, і тут же розказують про українців. От кожен рік в кінці лютого місяця в колишній газеті, як вона називається зараз СБ Білорусь, виходить стаття на розворот, де розказують про те, що таке 118-й, 115-й шуцманшафт батальйони, хто там в Хатині все це робив. От зараз оця тема адресується конкретно Джуліані, Трампу і так далі. А як вони повинні підхватити? Ситуація виглядає приблизно так. Зараз вибори в Сполучених Штатах Америки відбуваються на території України. Тобто, умовно кажучи, це один із сучасних способів ведення цих речей. Тепер Трампу зараз для його емоцій залишилося підхопити тільки одну проблему. Що це країна не просто там корапшн, так це ще є проблема, яка лягає на тему антисемітизму. Тому Путін, виступаючи зараз там на «Росія зовет», він же абсолютно чітко сказав про те, що нарешті не Росія винувата в тому, що відбувається у Сполучених Штатах, а Україна. Це був, як хочете, сигнал, що добивайте ситуацію, добивайте її до фіналу. Тому Україна не може інформаційно переборотися, це вона слабка.
І в мене нема сумніву, що завтрашні газети, завтрашні засоби масової інформації в Штатах, які працюють на Трампа, вони цю тему заб'ють. Зустрінемо це в Європі, особливо в таких країнах, як Австрія, Німеччина і так далі. Тобто, тут воно проглядається. Уже сегодня вышла, правда, скорее антитрамповская газета «Нью-Йорк Таймс», написала, как Путин с помощью своей вот этой медиасистемы, с помощью своих лоббистов переводит с темы участия вмешательства России в выборы американские 2016 года, переводит на Украину. Он об этом открыто говорит. Собственно, Путин, чем единственное хороший, он ничего не скрывает. Да. Да. Но а что касается, собственно, оценки вот таких антисемитских акций, которые всегда вовремя, всегда кстати, в кавычках, да, о чем вот вы просто проследили еще более тонкую линию. Я вот до Трампа, мои размышления не дошли, честно говоря. Я думал, что это просто, они сейчас просто в общем фонд к Украине плохой подогревают, да. Там это связано и с батальоном Азов, там, с полком Азов, там, и с этим. Но, скорее всего, ваша версия, она самая оптимистичная. Мы увидим, кстати, скоро. Я думаю, все это будет произнесено. Да, очевидно, що це речі, які будуть зараз озвучуватися. Причому з завтрашнього дня вже немає значення, що буде правда, а що буде брехня. Тому що емоція досягла такого крайнього накалу, коли вже ніхто не буде розбиратися. Де істина, де брехня, воно просто покотиться згори. І що зіграє? Що ситуацію рятує? Ситуацію рятує тільки інфантильність учасників цього. І вони так дивляться на цей процес. Нехай біжить. А насправді, якби вернуться в ті класичні суспільства, ця тема вже зараз би довела до сутичок. Особливо на фоні земельній, на фоні теми, даруйте за те, що хай вибачить і автор Коломойщини, яка зараз розігрується Зеленським. Тобто, це просто шар в лузу залітає, і він може мати дуже погані результати. Те, про що я зараз кажу, про це треба говорити зараз, як можна більше. Просто не ігноруйте ці речі. Просто ігноруйте, тому що якщо не можна контратакувати, значить, дивіться на це як на чергову брехню. Але, на жаль, я бачу, особливо в соціальних мережах. Дуже добре, що зараз пішла тема, як врятуватись від соціальних мереж. Тому що тема ця антисемітизму, вона набирає такої розкрутки. Там її розкручують спеціально. Абсолютно, там фабрики працюють. Там фабрики працюють, і там система лайку, вона набирає такого ефекту, що її зупинити не можна. Знаєте, людина зараз відчуває себе просто якби ведомою. Оцей лайк, здавалось би, він мовчить, він же не говорить. Але він уже тебе відправляє в відповідний адрес. Я хотел зачитать буквально пару абзацев. Это пост, который написал сегодня Игорь Эйдман. Это российский публицист, он живет в Берлине. Это двоюродный брат Бориса Немцова. И сам он очень такой известный, серьезный проукраинский автор. Он живет в шутку в Берлине, он уехал навсегда из России. И он пишет то, что знает, то думает. Он умнейший человек, читайте Игоря Эйдмана. Вот его реакция на сегодняшнее событие с памятником Шалом Алейхему в Киеве, на котором нарисовали свастику. Чтобы понять, кто стоит за антисемитскими инцидентами в Украине, пишет Игорь Эйдман, достаточно прочитать мемуары бывшего генерала КГБ Олега Калугина. Цитата. В те годы, 70-е, офицеры резидентуры в США, надев перчатки, чтобы не оставлять отпечатков пальцев, снова садились за пишущие машинки и строчили зажигательные антисемитские письма, ссылавшись затем по стране в редакции газет и в иностранные посольства. В нескольких случаях наши сотрудники малевали свастики на синагогах и еврейских кладбищах Вашингтона и Нью-Йорка. Советская пресса немедленно подхватывала любые сообщения ТАСС по этому поводу, создавая видимость разгула антисемитизма в США. Уверен, что и сейчас свастики в Украине, это пишет уже Игорь Эйдман, надев перчатки, малюют чекистские агенты и ведущиеся на их провокации местные дураки. Чудовый диагноз в десятку. Все уже было. Все уже было. И все равно у нас пишут, типа, это кровь жертв Освенцима, мы должны это остановить, этот разгул антисемитизма. Да надо разгул диверсантов в Украине прекращать. В украинском дискурсе, в бытовом, в любом, в политическом, антисемитизм маргинален до степени вообще несуществования просто. Да? И когда сегодня, что ли, подождите, да, но там же даже такие слова были, по-моему, в выступлении израильского посла, что Украина должна проснуться.
Ну, слушайте, да, я считаю, что спецслужбы должны более активно работать. Но насчет Украины просыпаться не из-за чего, потому что колокол антисемитизма нас в висок не бьет. Ну, это просто фейк. Навіть там класичні сповідувачі іудаїзму, вони знають прекрасно, що на світі є дві країни, де вони себе можуть почувати найбезпечніше. Це Україна і Ізраїль. Тому я взагалі не розумію. Але й зрозуміло, що Москві і Кремлю треба зараз розкручувати цю тему, інформаційно накручувати і довести ситуацію до того, щоб тут зіштовхнути між собою людей. Ну, власне, те, про що було зацитовано, це класика КГБістська. І те, що Путін повернув Росію в ці інструменти КГБістські, вже ж ніхто не сумнівається в цьому. Так работает все. Ще живі і при посадах всі ті, хто творив і ставив Путіна президентом, хто використовував ці інструменти, в тому числі і в Україні, неодноразово. Ну, еще одна новость сегодняшнего дня. Новый формат общения президента Зеленского с гражданами был презентован. Ну, это, конечно, не общение, но обращение, скажем, президента к гражданам. Владимир Зеленский, значит, записал видеоролик на ходу. Причем видно, что он идет, микрофон здесь прицеплен, больше ничего не видно, как камера стоит. Ну, видимо, кто-то несет камеру перед ним. Значит, и он рассказал о своих достижениях и записал видеообращение, которым поделился успешными делами власти за последнее время. Среди них возвращение кораблей, принятие госбюджета, ощущение партии «Слуги народа», там, закон о рынке и земле и так далее. И сказал, что такие обращения будут еженедельными. Давайте послушаем, что говорил президент. Перед другим читанням нашого законопроекту про землю ми внесемо зміни, що стосуються продажу землі іноземцям, фізичним особам та іноземним компаніям, що можливість придбати українську землю у іноземців буде тільки після рішення референдуму. А референдум – це теж дуже важлива річ. Це теж ще одна наша обіцянка нашому народові. Наша передвиборча обіцянка, ми говорили, що найважливіші речі, найскладніші питання ми будемо обговорювати з суспільством і приймати ці рішення на референдумі. Тому пакет законопроєктів про народовладдя, це і є референдуми, обов'язково їх приймемо найближчим часом. Ну, даже примерно понятно, где идет Владимир Зеленский. Вот. По будинках видно. Да. Вот, ну и он бодрый такой, довольный, и особенно говорит о рынке земли, не о том, что референдум будет и так далее. А у меня вопрос такой, ну если рынок земли, то он для всех рынок. Если рынок земли, и понятно, что, ну мне, по крайней мере, понятно по соцопросам, понятно, что то есть она же страшилка такая, чужаку там ничего не отдадим, ни пяди земли своей, да, это же такая вещь. То в итоге що получится з цього закону о землі, як ви вважаєте? Дане звернення абсолютно ніякого відношення не має до ринку землі. Чому? Використано прекрасний інструмент задурення людей. Будь-яка динаміка, тим більше нинішня динаміка така в лайт-телевізійній формі, вона сама по собі впливає на людину. Не має значення, про що він говорить. Має значення рейтинг. І це вже буде подобатися, тому що це якби спосіб спілкування. Те, що він зараз сказав, от показати це відео і запитати, про що він говорив. Я вас запевняю, з 10, хто буде слухати, ніхто не згадає, про що говорив президент. Ні про ринок землі, ні про референдум. Ну, по-перше, видно, що він сам дуже легко володіє темами. Тому що президент мав би зараз використовувати поняття обіг земель. Бо в Україні немає ні ринку, ні способу дарування, ні успадкування нормального, цивілізованого. Тому президент насправді має турбуватися про всі ці речі. Це перше. Друге, так трапилося у свій час, що я готував і закон про місцеві референдуми, і закон про всеукраїнський референдум. Тема по землі не потребує референдуму. Чому? Статті 13, статті 14 Конституції визначає право власності на землю. Що таке право власності? Володію, користуюсь і розпоряджаюсь. І насправді, а це вступ
Це стаття, яка змінюється 300 голосами в залі і референдумом в Конституції. Тобто не потрібно нічого, треба просто сісти і написати закон, про якому виграє суспільство і держава. Послушайте, но он же в Конституции Украины написано про граждан Украины. Речь идет про иностранцев. Ні. В цій статті не йде мова ні про громадян, там йде мова просто про об'єкт права власності. Це вступна стаття. І вона стосується всіх. Я на цьому наголошую. 13-та визнає це найбільшою цінністю, а 14-та говорить про те, що це об'єкт правовласності. І не більш, не менш. І вся ця дискусія свідчить про те, нефаховість людей, б, чітку визначеність. Вони розуміють, що треба організувати дерибанчикс. І тут важливо, в який спосіб забалуванить людей. Ось і все. Тому те, що зараз ми побачили, це не про землю і не про референдум. Це я єсмь президент і прошу 73, тримайте мене. Я вас понял. Что касается референдума, будет референдум? В принципі, то все можливо. Я нічого не виключаю. Тільки треба розуміти, що за цим можливим буде катастрофа, в тому числі Зеленського. Тому що результати голосування будуть не такі, як він хоче. На момент, коли доведеться про це голосувати, вже не буде не те, що 73, не буде і 40, і 30. А всі, хто рота відкриють з цього питання, просто зійдуть з політичної арени. Завдання сьогодні еліти, завдання естеблішменту, я ще раз кажу, невже це зрозуміло? Підготовити законодавство, підготовити програму його запровадження і кадри для того, щоб від цього виграло держава і суспільство, людина. Все. Від них більше нічого не вимагається. Вони задумали дерибан. От тому і вся ця драма такого розвороту набирає. Да. Вот согласно опросам, меньшее количество украинцев, чем раньше, считают, что страна движется в правильном направлении. Об этом свидетельствует данный опрос Фонда демократической инициативы имени Илька Кучерєва, проведенного совместно с КМИС, Киевским международным институтом социологии. Давайте узнаем и другие данные этого опроса, посмотрим и обсудим. Згідно з опитуванням, 36% українців вважають, що Україна рухається у правильному напрямку. 39% вважають, що у неправильному. У серпні 50,5% українців були впевнені, що Україна рухається правильно. 62% українців позитивно оцінюють перші кроки президента Володимира Зеленського, 24% – негативно. Тоді як у серпні лише 13% опитаних оцінювали дії президента негативно. 47% українців не задоволені роботою Верховної Ради і лише 34% задоволені. Відведення українських військових від лінії розмежування підтримали 59% респондентів, 26% виступають проти. 75% опитаних позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним, 15% негативно. Мы вернемся еще к переговорам с Путиным. Вот те данные, которые не были сейчас сказаны, озвучены, я добавлю. Например, введение рынка земли поддерживает 24% опрошенных, а против 58%. Итог любого референдума предрешен. Еще интересная, кстати, цифра очень интересная. 68% украинцев не знают, кто был избран по их мажоритарным округам в Верховную Раду. Друзья, я же видел эти очереди людей на участках. Все же голосовали за обновление, за новые лица. Но новые лица так и не запомнили, да. Ну, это, в принципе, надо на сайт зайти, посмотреть, кто депутат, может быть, познакомиться с ним. Я вот с парой депутатов киевских познакомился, они вполне живые люди. Звоните им, обращайтесь к ним. А, кстати говоря, я с самого начала-то не сказал, к нам в студию тоже можно звонить. По Вайберу, на экране вы видите эти прекрасные цифры. Плюс 38 073 419 4158, плюс 38 073 419 4158, или же даже по скайпу atr@latynью.tv. И можно задать вопрос непосредственно Роману Бессмертному, а он очень-очень знающий и грамотный человек. Но кроме этого опроса, был еще один опрос, который я хочу обсудить, и это тоже мы будем обсуждать. Нет, давайте сначала это, чтобы не путаться. Вот какое мнение по поводу?
Що таке вибори нинішньої Верховної Ради? Це хайп і друга серія першої серії обрання Зеленського. От людям захотілося подивитися другу серію, тому вони, обравши Зеленського, читали «Слуга народу» і автоматично голосували. Ну, а чим можна пояснити обрання, наприклад, навіть в місті Києві, людей там з Дніпра, з Запоріжжя і так далі. Тобто люди, які з'явилися тільки в списку і під брендом партії «Слуга народу». Правда, зараз, коли бачать, що обрали там, ну, кого обрали, вже зараз стає зрозуміло, там всякої тварі по парі. Хоча, так як людина, яка читає Святе Письмо, там написано «всякого є, всякого і треба». Але оцього всякого не дуже б хотілося, тому що коли бачиш цю драму, бо це драма політична, ця драма зараз починається для другої серії виборів Зеленського, але я вас запевняю, вона через 4 місяці перекинеться і на самого Зеленського. І тому оцей інструмент, просто звернення ні про що, він буде все більше і більше працювати. Це перше. І друге, оця фраза, що зійшлися, і вже пора міняти, це фраза теж із тієї серії. От я з 94-го року її постійно чую. Нашим президентам притаманні фрази. Я їх знайшов на смітнику, не встигли обрати, їх вже треба міняти. Це вже було. І ми з весни станемо учасниками трагедії конфлікту між Верховною Радою, де є слуги народу, більшість, і президентом Зеленським, який є вершиною цих слуг народу. Тобто, слуги народу між собою поб'ються. Ну, а для українців прислів'я «пани чубляться, а у селян...» Ну и, кстати, уже говорили же люди, близкие к Зеленскому, что возможно переизбрание Верховной Рады. То есть в таком случае, если рейтинг «Слуги народа» будет падать, наверное, будут потому что... Ну, справа в тому, що вже зараз голова Верховної Ради Разумков відповів президенту, що пане президенте, ви перед тим, як будете про це рішення приймати, загляньте в Конституцію, вам треба підстави. Тобто для мене очевидно, що зараз оці всі речі, такі як пов'язані з законами, які вже прийняті, аж до закону про обіг землі, у них виникне внутрішній конфлікт, який приведе просто до розколу. Причому системного. Не оці персони, які зараз вибивають, які там незрозуміло як з'явилися у списку, а відбудеться або за регіональною ознакою розкол, або за ідеологічною. Але очевидно, що там уже назрів конфлікт, і оці от протуберанці, які ми чуємо там у фразах президента, голови Верховної Ради, керівника фракції, це свідчення, що всередині ситуація досягає критичного стану, а всі розмови про те, що окремі мажоритарники чи учасники списка купили собі квиток, це найстрашніше. Бо мій досвід роботи в парламенті говорить про те, якщо людина зайшла туди, проклавши дорогу собі доларами, вона дуже легко міняє прописку від однієї політичної сили до іншої і так далі. Тому ми скажем, перед великим бабахом у Верховной Раде. Интересный прогноз. Еще был один опрос, который я хочу обсудить отдельно с вами. Опрос был проведен по заказу газеты «Зеркало недели». Ну, газета уважаемая, одна из очень немногих серьезных газет национальных, на временно оккупированной территории Донбасса в октябре этого года. Вот я думал об этом неделю, и так прикидывал, и так. Там они утверждают, что опросили эта фирма, которой заказ был, 1606 человек методом face-to-face. То есть подходили, разговаривали, заходили в дома, наверное, на улицу, где там как-то все делается. Как вы считаете, этот опрос честный? Ну, я знайомий з частиною людей, які брали участь в організації цього опитування. Як це можна? Ну, скажімо так, організовували це опитування люди, які мали досвід роботи в Донецькій військово-цивільній адміністрації, і ті люди, які мали контакт з того боку. Чи кожне із цих опитувань і кожен із цих контактів проводився face-to-face, я розумію, наскільки це важко, я розумію, наскільки це складно.
Але я зазначу, я довіряю цим цифрам. І довіряю тим людям, про кого я кажу. І ці цифри, вони змушують багато про що задуматися. Я не кажу, що... Бо така кількість опитування, вона показує певну динаміку, певну логіку поведінки. Вона не показує останню істину в останній інстанції. Зокрема, Віктор Андрусів, який в свій час був заступником у Жебрівського, він має безпосереднє відношення до цього. І для того, щоб не передавати цю методику, мені здається, що правильно було б його запросити, з ним поговорити на цю тему, щодо технології проведення такого опитування. А в самому опитуванні, з моєї точки зору, там в технології є декілька слабих місць, але я ще раз кажу, це вже треба соціологам задавати питання. Я ще раз кажу, я довіряю цим цифрам. Тому, що там... Роман, а как оценить искренность ответов людей, живущих на оккупированной территории? Власне, тепер я хотів перейти до теми, а наскільки люди, які там знаходяться після 5 років відповідного інформаційного пресу, і каждоденного страха, прошу прощення. Наприклад, яка б соціологія не звучала з Росії чи з Білорусі, я розумію прекрасно, що її там і наполовину вона не відображає реальний стан справ, бо там же у нас секса немає, не буде. Да. Так і тут. Там зрозуміло, що за переляку і за ситуацію, яка є, відвертості очікувати від людини неможливо. Але те, що це озвучено, я вірю в це. Інша справа, що якого б ви соціолога не запитали, ніхто вам не скаже, чи взагалі проведення соціологічних опитувань в тоталітарних суспільствах є інструментом отримання достовірного настрою, бажання. То есть вы доверяете, что это можно физически провести, но релевантность результата для вас большой вопрос. Те, що це можна провести і отримати такі результати, у мене сумніву немає. Але, я ще раз кажу, треба чітко розрізняти. Одна справа – соціологія в демократичному суспільстві, а зовсім інша – соціологія і чи взагалі є наука, социология в тоталитарной системе. Понимаете, а у нас так, с научной точки зрения можно спорить сколько угодно, но у нас любой опрос сразу начинается. Одни говорят, все пропало, всем конец. Справа в тому, що, розумієте, що відбувається? Ми сприймаємо це як люди, які вчаться в демократії. І ми беремо з тоталітарного режиму таке ж саме опитування і думаємо, що це ми відповідали. Це речі, взагалі це не співставимі речі. Этого делаются выводы. Некоторые говорят, не нужен этот Донбасс, все это пропало. Другие говорят, третий, четвертый. Вот Сергей Сивоха, такой довольно экзотичный советник секретаря Совбеза и обороны Сергей Сивоха предложил возвращать жителей временной неподконтрольной части Донбасса ментально. В частности, отказаться от штампов «свои-чужие», «сепары», «укры». Об этом он написал у себя в Facebook 15 ноября. Дословно, линия соприкосновения. Только так она должна называться. Как восстановить нарушенные права людей, разорванные связи, утраченное доверие? Невозможно вернуть территории без людей. А вот вернуть людей ментально необходимо уже сейчас, даже пока территории не разрешены под контроль Украины. Наша цель – это диалог, примирение людей, не разжигание конфликта, как это делала старая власть, написал Сивоха. Как это, есть ли у нынешней власти вообще стратегия, как они говорят, возвращения людей? Или у Сивоха она есть? Вы что-нибудь поняли из тех идей, которые предложены? З того, що я чую, те, що говорить Сивоха, я розумію прекрасно, що десь приблизно через місяців 5, місяців 7 він почне насправді розуміти матерію, з яку він має справу. Слова, які він зараз оголошує, вони ніякого відношення не мають до процесу реінтеграції. Поки Сивоха научиться виголошувати слово «реінтеграція», я зрозумію, що він починає розуміти матерію. Бо оці словоблудіє людей, територію і так далі, все це вміщається в те, що називається реінтеграція. Бо нащо вертать чи нащо заходить туди, коли є красиве, мудре слово, яке випрацьовано віками – реінтеграція. Насильно ти нікого звідти не забереш. Це у казках можна зуби перекувати і мозок перекувати. В житті це неможливо. І очевидно вже, що треба, перше,
розуміти соціологію, слухати сивохо, а грамотним людям розуміти, це справа вже поколінь. Перше, що треба чітко зафіксувати в голові. Крим і Донбас – це територія України. Це перше. Друге, треба стратегія, яка прийнята, умовно кажучи, на рівні закону, бачення, візія. Що ми бачимо там за 25, 30, 40 років. Далі. Треба написати там інструменти, що ми будемо робити. Тому що те, що він говорить, це до моменту, поки він не сяде за стіл переговорів з росіянами. І він заблудиться в власних твердженнях. Тому що от те, що зараз було зацитовано у фразах, які будуть сидіти проти нього росіяни, вони просто його розірвуть на шматки. Тобто я розумію чудово, що поступово люди від своєї професії, якою вони займалися, вони починають рухатися. Зрозуміло, що це гвалту наведе і страху у суспільству. Зрозуміло, що це кадрові помилки. Зрозуміло, що це приведе до того додаткових жертв, додаткових затрат. Всі ж бачать прекрасно. Говоримо про мир, а кількість жертв на фронті збільшується. Яка лінія розмежування, коли йде війна? На війні, оте, що іменується лінією розмежування, називається фронт. І ще одне, пора б уже розуміти всім теоретикам і практикам, якщо в третьому тисячолітті ми вернулися до окопної війни, остання окопна була Перша світова, треба розуміти, що це, панове, війна. Це просто війна, бо там вбивають, там стріляють. І оце словоблудіє, лінія розмежування і так далі, воно більше того, воно ще більше буде приводити до жертовності. Відповідь на питання є тільки одна. Хочеш миру – готуйся до війни. І ситуація не тільки на Донбасі, на лінії фронту, вона погіршується в принципі в регіоні Центральної Європи. Смотрите, Роман, опрос говорит о том, что почти 59% людей поддерживают разведение войск, как его видит Владимир Зеленский, без отдачи территории, но с контролем территории, но войска, передовая линия отводится. В каких-то участках уже проведено это, будет это дальше, в принципе, он чувствует поддержку людей, а против категорично 25%. Да? И, видимо, Зеленский продолжит это делать. И частью разведения, вот этого прекращения, хотя прекращение огня я не могу только сказать, нет прекращения огня никакого, на каких-то участках там, может быть, что-то есть. И вот все это идет к нормандской встрече декабрьской, да, и до нее осталось совсем всего ничего, да, там 10 дней, да, 12. И сегодня написал, человек не самый неосведомленный, Борислав Береза, бывший народный депутат и член член делегации в ПАРЕ, да, в ПАСЕ. И так пишет он себе в телеграм-канале «Березовый сок». Судя по всему, Путин готовит Зеленскому холодную ванну и привезет в Париж готовый план для Зеленского. По данным источников, близких к администрации Путина, концептуальные пункты предложений на встрече Нормандской четверки могут касаться следующих тем. Первое – это законодательное закрепление в Конституции особого статуса для ОРДЛО. В предложениях российской стороны они названы территорией особой формы функционирования законодательства и гоцвласти. Под особой формой предлагается ввести отдельную статью финансирования территории ОРДЛО, согласование налогообложения, образовательных программ, функционирование органов правопорядка и судебной системы. Также предлагается ввести квотный принцип представительства ОРДЛО в Верховной Раде Украины. Квоту на представительство этих регионов, да, так называемых. Дальше. Во-вторых, законодательное закрепление полной амнистии всем участникам вооруженных формирований ОРДЛО, всем участникам и организаторам так называемых народных выборов и референдумов. В-третьих, закрепление в законодательстве Украины функционирования трансграничной формы экономического сотрудничества по решению органов ОРДЛО. Это, видимо, такая черная дыра такая, да? Разумеется, экономическая. В-четвертых, немедленное проведение выборов в местные органы власти после выполнения указанных условий. В-пятых, передача контроля с границей украинским подразделениям только после проведения выборов в ОРДЛО. Далее Борислав Береза пишет: план в целом утвержден российской стороной. Более того, его содержание известно президенту Украины, а Путин не намерен менять его. Надеюсь, не президенту Украины, а план
значит, хотя это тоже нехорошо. И возникает вопрос, если все так и есть, то зачем Владимир Зеленский едет на нормандский формат? Что готов подписать и как он планирует сообщить нам об этом? Хотя, может быть, и у него есть суперплан, в рамках которого он убедит Путина согласиться на свои условия. А может, он сумеет убедить Путина вообще уйти из Донбасса, вернуть Крым, компенсировать все убытки Украине. Или прилетят инопланетяне и похитят Путина. И глядя на все варианты, последний пока выглядит для меня как самый реальный, пишет Борислав Береза, бывший народный депутат. А что вы думаете по этому поводу, бывший член Мінської контактної групи? Фрагменти цих речей озвучували з Чесноковим, це така говоряща голова Суркова. І очевидно, що те, що зараз вами зачитано, це частина тактики Путіна у Парижі. Але я перед цим скажу, якщо Париж відбудеться, тому що я і зараз ще допускаю, що Парижа не буде. Там в передумовах і в дискусії, яка озвучувалася і Путіним, і Пісковим, частина з озвучених речей мали бути прийняті Верховною Радою до Парижу. І я думаю, що оце як закінчиться оцей шквал по антисемітизму, почнеться атака, пов'язана із артпідготовка, пов'язана з Парижем. Бо без артпідготовки на фронті і інформаційної Росія ніколи не з'являлася ні в Парижі, ні в Берліні, ні в Мінську. Це правило, тому що там принцип простий. Тільки силою можна змусити когось на якісь певні кроки. Тому, перше, президенту України треба готуватися до артпідготовки. Собственно, самі нормандські соглашення – це плод іменно силового давлення і шантажу. Абсолютно правильно. Це перший момент. Другий. Тепер з точки зору змістовної. Тут є проблема життєдайності дальшої мінських домовленостей. І тому тактика така. Задерти планку таким чином, щоб якби пролетіли знову по плану мінські домовленості. Тим більше, що в зустрічах, які відбулися в Суркова з представниками Луганська і Донецька, ті почали вимагати не просто там якоїсь частини України, а державності. І це змусило Суркова переписувати тактику парижської можливої ймовірної зустрічі, тому інформаційно було викинуто ці задерті речі. Треба змусити Зеленського молитися на мінські домовленості. А далі почнеться просто блудослов'я, переминання. В результаті інформаційно Кремль отримає те, що він хоче. Бо з моєї точки зору, Зеленський вже зараз розуміє, будь-що підписати в Парижі – це приїхати в Київ уже не президентом. Бо його на Банковій вже будуть чекати люди. І чим більше дурницю він там підпише, не дай Бог він там щось підпише, тим більше людей буде на Банковій. Я вже в цьому не сумніваюся. Тобто він вже зараз заслужив того, щоб його зустріли. Чи в Борисполі, чи на Банковій. Чим все це може закінчитися? Я думаю, що або якщо Кремль буде впевнений в тому, що Зеленський переляканим прибуде в Париж, так як він був у Вашингтоні, то його візьмуть там теплими руками. Якщо ні, то я думаю, що Кремль буде зривати Париж, винуючи в тому, зрозуміло, Київ, виставляючи ситуацію, що Київ не виконав перше, друге, третє. Бо в тіні цих процесів є річ, про яку всі якби знають, люди ж усі освічені і не думають, як же його пришить. Це питання вуглеводнів, газу конкретно. Формально не пришиєш. Формально не пришиєш, але ж і наш міністр закордонних справ, чогось його ніхто не запитував, а він на прес-конференції з Маасом, міністром закордонних справ, проговорився, що і газ там буде. І пані Меркель про це заявила, тобто, і вже Пісков про це говорить. Тобто, я розумію прекрасно, що в додатку до цього плану скажуть так, ось дивіться, ось вам ціна, правда буде так, як і з турками. Ось вам дали, а тут через деякий час забрали, щоб зговорчиві були. Да? І тому я очікую ще декількох речей і розраховую на те, що нерви не витримають. Нерви не витримають насамперед самого Зеленського. Тому що його будуть показувати як маріонетку.
Кремля. І от тоді, бо я розумію, чого він зривається, чого він йде от на такі інформаційні речі, які він на ці безкінечні зустрічі з журналістами, яких вже зрозуміло, що і він, і оточення фізично не переносить, але мусить щось робити, і тому видумують комфортні, страдальні, комфортні умови і так далі. Тому ми ще побачимо багато чого цікавого до 9 грудня. Да, то есть я правильно вас понял, что если эта встреча состоится, она определенно будет не в пользу Украины и Зеленского? То, що вона буде безрезультатною, в принципі, я це прекрасно розумію, але те, що Путін просто інформаційно роздавить Зеленського, я вже в цьому не сумніваюся. І от останнє, з чим я хочу звернутися до цих людей, ви розумієте прекрасно, що вами просто покористується Путін. Тому що інформаційно ви його не перетиснете. А в Європі Зеленського і всю цю команду покажуть як неліквідів. Зверніть увагу на тональність на останньому «Росія зовет», як Путін висловився про Зеленського. Він сказав, да, парень, якби, ну що то там. Тобто він вже його не сприймає як партнера тет-а-тет. Він буде говорити з Меркель, з Макроном. Але для нього вже зрозуміло, хто такий Зеленський. Но мне кажется, там будет, может быть, и такая история, что Меркель и Макрон будут толкать их друг к другу. Говорить, больше говорите вместе, пожмите руки, Путин начнет его обнимать. И вот это их желание сделать войну Украины с Россией внутренним конфликтом каких-то там восточных славянских братьев, да, а самим качать газ и продавать там устриц, да, вот оно в мечтах выглядит так. Ну, зазвичай на цих самітах 2/3 часу говорив президент України. Фактично президент Порошенко солірував. Періодично його доповнювали в необхідних речах канцлер Меркель, міністр закордонних справ, президент Оланд в принципі мовчав, а президент Путін тільки, даруйте за це слово, він відгавкувався. Причому такими примітивними, прослими, такими жаргонними речами. Як він любить. Да, як він це любить, там, мочить в сортирі, я це не продам Донбасу і так далі. От, і тому ситуація така. Президенту Зеленському треба розуміти, що або він захоплює ініціативу і диктує умови, або він, якщо він здумає мовчать, ну так його пошиють, тому що мовчанка в таких переговорах означає згода. А як би ви готували Зеленського к такому саміту? Ну, по-перше, він повинен знати матеріальну частину. Те, що я чую, він її не тільки не знає, він її, в принципі, не розуміє з точки зору змісту. Бо те, що говорить Сивохо, те, що говорить Арахамія, я прекрасно усвідомлюю, що там є проблема. Він не пройшов генезис, він не знає, як це робилося, а звідси він не пережив цю трагедію особисто. Він через себе не пропустив цю трагедію. Він не війну? Так. У нього не стоять за цими словами сотні і тисячі жертв. Він хоче миру. Війна завершується поразкою або перемогою. Поки що в нової команди нинішньої я не бачу цього розуміння. У них є слово «завершення війни» і «настання миру». Завершення війни без поразки і перемоги – це вічна війна. Це війна без кінця. Це треба зрозуміти. І тоді ти миттєво міняєш внутрішньо лінію розмежування на лінію фронту. Всі ці розмови про внутрішній конфлікт на розуміння того, що це війна між Росією і Україною, ти чітко усвідомлюєш, що там є сепаратисти, там є колаборанти, там є зрадники, там є кримінальні злочинці, там є приватна армія, там є регулярні війська противника і так далі. Тобто ти все абсолютно чітко розставляєш на полочки. Якщо ти не усвідомлюєш це як особисту трагедію, ти починаєш фантазувати, додумувати, і тут ворог і противник тебе просто за рахунок цієї словесної гри, ну як менше це робить ідіотом. А потім він тебе заганяє в угол і починає диктувати тобі відповідні умови. Добре, якщо в кінці цієї трагедії
ти скажеш, що я під примусом мусів це підтримати, тому я не визнаю це, ні підпис, ні цієї угоди. Ну якщо ти навіть цього не знаєш, а так говорить міжнародне право, і без усвідомлення цього чиркаєш, який там підпис, розумієте, чому в Мінську не поставлено підпис навіть Порошенком? Порошенко, який добре розумів, мав досвід, він усвідомлював, що там є 42 мільйони, там є парламент, які останню шкіру знімуть за оці підписи, тому ні під чим не підписалися. Те, що зараз я чую, ну це як мінімум не фаховість, а розуміючи, що там присутні такі люди, як Єрмак, я розумію, що це така спецоперація, яка розроблена ФСБ, яка реалізується і по відношенню до самого Зеленського, і по відношенню до України як держави. А какая цель, что Кремль хотел бы сделать с Зеленским? Вот как с президентом Украины? Ну, йому не просто потрібен Лукашенко номер 2. Він, в принципі, Кремль, в принципі, не допускає існування держави Україна. Да ему Лукашенко не нужен очень сейчас, мне кажется, уже. Йому треба, щоб тут виник конфлікт. І тому дайте фразу, яку сказав міністр закордонних справ Німеччини Маас. Путін має декілька обіцянок, які він хоче виконати. Я взагалі уявляю собі, якби міністр закордонних справ України поїхав в Німеччину і сказав, що ви тут ведете переговори, і там секретар Ради безпеки чи президент Трамп має до вас обіцянки, він їх може виконати. От я побачив би, якби це було сприйнято німцями. Взагалі, мене дуже турбує ця лексика, риторика, яка з'явилася в постперіоді, от після обрання Зеленського президентом. Тому що за словами завжди стоїть зміст. І коли я чую від міністра закордонних справ уже після формули Штайнмаєра подібні речі, тобто міністр закордонних справ Німеччини знає те, про що не знають люди, які в матеріалі і розуміють предмет питання. А на що тоді можна поміняти? Що це за обіцянки? Від тарифів на газ до речей, які були зачитані авторства Борислава Берези. Скажите, там еще вариант такие слышал, что как по практике? Это могут быть какие-то тайные, то есть не публичные договоренности. Есть такой формат дипломатический, где часть договоренности публичная, их оглашають учасники переговорів, а часть не публічна. Буває таке? Ну, такі випадки були завжди, вони трапляються. І від трагічних, таких як пакт Молотова-Ріббентропа, до, згадайте, домовленостей між президентом Порошенком і президентом Путіним, коли 6 разів анонсувалося звільнення Савченка. Тобто, якщо анонсується, це значить, що є якісь домовленості. От є річ, яку б я хотів зараз підкреслити. Уже більше 3 місяців іде підготовка до звільнення, пам'ятаєте, 68 на 140. Вона завершена. Питання, а чого не відбувається цей процес? Я думаю, що готують певний старт, певну платформу до якихось домовленостей. І коли виставлять, людей вернули, а отут ми робимо так, це будуть як кораблі і рішення суду. Мені просто імпонує слова одного із вірмен, художників, який сказав так: на кораблях, які повернули, вам привезли поразку. Ви це розумієте? Оце зміст. Оце ось. Бо українці почали обговорювати, а чого, як так, замість того, щоб було виконано рішення суду, то спочатку повернули моряків, а потім на кораблях привезли поразку. І це внутрішньо, морально люди відчувають, але ж, а як сказати? Вернули ж моряків, сказати то не можна. От під таку халепу може готуватися і 68 на... Я не знаю, скільки там уже зараз, 143 чи і так далі. От під таку халепу. Тому гра із суспільством, подібна той, яку ми побачили на початку передачі, вона продовжується. Вы знаете, почему ушла Лана Зеркаль с поста замминистра иностранных дел? Ну, робота в судах
вона потребує колосального зусилля, колосальних ресурсів. Проводити роботу там в судах, так як продовжує працювати переговорна група в Мінську, неможливо. А в чому противоречие? Поясніть. А справа в тому, що там йде відповідна фіксація, там треба відповідні ресурси, там треба відповідні найм фахівців. Це, я думаю, що настане час, коли Лана розкаже про це, тому що туди залучені найкращі уми і фахівці в праві, міжнародному, морському праві. Я бачив, як це впливає. Мені довелося бути на декількох міжнародних конференціях, коли європейці, там, німці, британці, французи садили перед собою росіян і просто як дітей їх вичитували. Що ви робите? Ви розумієте, що ви ідіоти, що це пряме порушення. І після того все ставало на місця. Зокрема, один із таких фактів – це аргумент про те, що ви не те, що не можете наполягати на внесення змін в Конституцію України, ви не маєте права це робити. Зверніть увагу, до цього питання повертаються зараз. Це, в принципі, неможливо, тому що це порушення основ конституціоналізму. І я розумію, скільки фахівців було задіяно там в роботі. А задіяти фахівців – це треба ресурс для того, щоб їм заохотити їхню роботу і так далі. Да самі ці поїздки – це річ не дешева робота у цих судах. І тому, коли їй сказали, що ти можеш там думати що завгодно, але більше ми не можемо це робити, це означає відмовитись від участі в цих процесах. Вони ж продовжуються. Вони можуть як завгодно довго продовжуватися, але є аргументи, які я сказав, які або є, або вони відсутні. Тому що правила нинішнього світу людського, вони є. Правила цього світу несправедливі, але вони є. Краще їх притримуватися. І тоді ти будеш відчувати себе впевнено, в тому числі там і по морських проблемах, і по військовополонених і так далі. Якщо ти цих правил не притримуєшся, граючи за нинішніми законами, за нинішніми традиціями і звичаями, тоді ти результату досягаєш. Ні? Тоді ти розписуєшся в власній нездатності. І я розумію, чому вона пішла. Вы, конечно, говорили, почему вы ушли из Минской группы, но все-таки в чем ваше главное концептуальное несогласие с властью, которая пришла, и к которой вы пошли работать сначала? Ви же після виборів пішли. Перше, без розмови зі мною мене туди призначили, і точно так звідти звільнили. Я в розмові з президентом виклав свою позицію. Я йому абсолютно чітко сказав. А ви все, то, що зараз ви говорили Зеленському? Частину з речей, тому що розмова була там перша 45 хвилин. Те, що я казав, я йому абсолютно чітко сказав. Я не довіряю росіянам. І вам прошу, не вірте, тому що вони будуть говорити одне, робити будуть інше. Друге, група, яка їздить у Мінськ, або ми створимо делегацію, голова делегації, відповідна інфраструктура, яка працює, і тоді можна розраховувати там на результат, або ми далі будемо імітувати процес. Я попросив доручення в нього собі, я це доручення виконав. Я розумію прекрасно, що це вже традиція. Демонструвати роботу, а не працювати. Так не досягають результату. І тому, знаючи, як організована робота, скільки клятої роботи було покладено на початок в судах, я усвідомлюю, чому пані Зеркаль пішла. Тому що над цим має працювати машина. Я зрозумів, що машину тут заправляти зараз не хочуть. Її не хочуть просто заправляти. Ця машина виявилася без пального, в неї скоро не буде коліс. А потім на пси все це зійде, тому що там треба працювати. У нас менше минути залишається. Роман Бессмертный у меня в гостях. Как вы думаете, если вы тем более так долго, подробно президенту объясняли риски, связанные с международной политикой, он поедет или не поедет в Париж на эту встречу, но он понимает риски для страны? З моєї точки зору, емоційне бажання ним сформованого ідеї, воно вище, ніж розуміння ризиків, про які ви зараз кажете, які ви закладаєте в слово ризики, на даний момент.
Чому це так? Тому що не тільки сам президент, а й люди навколо нього, вони не володіють матеріальною частиною. Бо вони плутаються в термінології і так далі. І я в цьому бачу величезну небезпеку. Система зовнішньої політики, її реалізації зруйнована. Все вперлося в суб'єктивний фактор. При такому підході ми можемо попасти в дуже неприємну ситуацію. А я б гірше сказав, небезпечну для України ситуацію. Спасибо большое. Роман Бессмертный был в гостях у канала АТР в программе Prime на нашем телеканале. Смотрите АТР, подписывайтесь на наши каналы в YouTube, Facebook, везде. У нас интересные гости, интересные разговоры. До новых встреч.